Чарлі? Чарлі? Це хуйня. О, а Колю ж на руки треба, Долю ж на руки. Доля так стрибаєш. Ти чого на мене гавкаєш? Мій Коля. Ну, не ругайтеся, не ругайтеся. Всі хороші. Всі хороші. Колбаса. Долі, дай йому просраться. Колбаса. А де? А вівчонок де? Вілька. А чи ти вбіжав? А чи ти не виходив на вуличку? Даже не виходив на вуличку. Не виходив навіть, да? Бігав, Коля бігав, да? А чим ти займаєшся? Та тільки з вулиці зайшла, берьоза несла. Ну, Вілю вигуляла, да, думаю, сніг, тому що сирість на вулиці, то що не висила. Думаю, занесу вдома. Поїдемо в магазин. Ми з тобою зараз? Ну, поїдемо, почалася Чорна П'ятниця, поїдемо, подивимося, що там. Може, кружку подивимося. Ну, що є? А ти хочеш іменно зараз, да? Ну, в мене поки є час, да. А що, ти Чарлі? Не хочеш? Чарлі, не кусайся. Він Вілі кусає. Ну? Так що, поїдемо? Ну, то якщо хочеш, поїдемо зараз. Забирайся туди. Час. Зараз тато приїде, бабушка посидить з собаками. Ах ти такий. Дивись, Долі, спокійно собі сиди. Чого ти її зацепаєш? Чого ти її зацепаєш? Вона сидить собі спокійно, глянь. Чарлі! Вілі, лови його. Ай, Долі, атакай його, Долі. Давай, атакай його за ухо. Давай, скорі його, дай йому Чарлі, дай йому розбойнику, дай. Молодець, давай, Долі, здачі, бігом. Дин Вілі умний. Бігом здачі йому, давай, здачі. Дин Вілічик умний, да? Давай, Долі, скорі його. Кусай його. Кусай, мама розрішає, давай, кусай його, бігом. Бігом, давай, за ухо його, бігом, поставь його на місце, скажи, давай, чорно-бісті, давай, скорі, кусай, малодець, Доля, скажи, давай, покажи, як ти вмієш, ось так, я йому дам, поварю його, молодець, Доля, давай. І вот так вона його, він тільки починає, тоді його швидко на воді там ставить, ось так. Ну, собирай сторон, давай. Сейчас, конечно, я только руки помою. Здесь осторожно. Все, бежим. Вилли самый умный, косточку принес, да? Щоб ніхто тебе не трогав, да? Так, я, кстати, там люди писали, що я не мою руки. От, видите, я тільки помив, що, якщо ви побачите, видні сліди води. Я плохо витер руки, видите? Мокра рука, це говорить о том, що я помив руки. Щоб вони говорили, можете навіть понюхати. От, я, видите, от, видно, що водичку, запах такий лавандовий. Я тільки що помив руку, от, чиста рука, видите? Почти всю флору вимив. Посмотрю, що тут мама приготувала. Печі. Там жительниця одна написала. Я питалась готувати так, як Світлана написала. Дуже багато приготувала, муж сказав, що ми не виженемо з дому. О! Не знаю, що це, кабачки, по-моєму. Кашка маленька. Борщик. Мама завжди перше, друге, третє, четверте, п'яте. Куріне філе. От зараз я якраз куріне філе скушаю. А от це щось непонятне. Що це? Печенька. Ух ти. Це формочки були. Ага. А, от які. Видите, повинні були бути ёлочки. Це круглі такі.
Такие мама их засыпала сверху всех пудрой. Как кексики такие. Ах, ночь, голубая ночь, столько на небе звезд. Где прогноз? Я сейчас буду себе есть делать. Как мама одевается, поедем в магазин. Все же началась черная пятница, может посмотрим, потому что у нас, вот, смотрите, уже тут стаканы вот эти. Ну, посуда-то такое, посуду мы покупали, посуда у нас достаточно. Вот стакана вот таких вот, видите, нету нормальных. Вот если есть, то они вот побитые, это нам он женщина давала, тогда с набора я забрал. Вот это Самвела я, по-моему, забрал. Это мне кто-то дарил. Подъем, разгон облаков, я уже не помню. В общем, таких вот, если прийти чай попить, то есть стаканов нету. Я еще хочу кое-что показать. Я тут был... Вчера, по-моему, или когда, я купила такой вот чай. Очень классный. У нас есть такой магазин, называется Вина Мира. Вот, смотрите. Премиум Сейлон. Я не знаю, правда, с чем. Тут какая-то штука такая, чи фейхуа, чи фейхую, я не знаю. Вот скажете, что это за фрукт. Но очень вкусный чай. Классный. Цейлонский зеленый, то я его пил. Потому что мама покупает всякие лаказа и там бесиду. Ну, такое. Мне такое не нравится. А вот этот я очень люблю. Так, я, наверное, себе курочку сейчас приготовлю. Чуть-чуть перекушу. Ой. На курочку с сахарком. Чарли, что ты делаешь ей? Чарли! Носила ей. Чарли! Вилли, пойди подивися, что там делается. Что ты сидишь? Вилли, глянь, пойди. Посмотри, что они делают. Посмотри. Возьми их. Возьми их. Возьми его. Глянь, что он с Долей делает. Дали. Доля такая. Вилли, возьми его. Бегом. Он на улице сейчас будет там дуреть. Писать его. Так, я сейчас курочку перекушу и пойду. Mm-hmm. Я не хочу, спасибо. Да, мама, как раз корму сейчас тоже. Так, вот я себе насыпал курицу, салат, фасоль, и чуть-чуть кетчупа. А что, вы не кушали ничего? А? Ничего не ели? Не, ничего не ели, я не боюсь сейчас на вечер. Пошел туда корм есть. Вот, ну, тебе, ну, второй. Давай, какой хочешь. Так. Доля, вернулась, иди ешь. Розова мискача. Это вот Чарли. Доля дала. Бери. Вывели из корма. Кушай, Вилечка, кушай. А Чарли что есть? А Чарли из кашу со всех. Он Вилла не есть такое. Он ест только собачью еду. Но он дивится на кашу. Он посмотрит, но есть не будет, да. Я тебе хочу сказать, что я вчера знаешь, что купила, смотри. Витчик, кушай корм. Там, где, где на этом продаются специальные, готовятся ветеринарные косточки с тыквой. Видишь? Да, это как понятно. С сыром, с печенью. Для ветеринарного магазина. Да. А вот у нас на Игрине там. Так это ж тесто. Ну, они специально по рецепту делают натуральное для собак. Вилла ел, и Доля ел, ему понравилось очень. Не знаю. Тебе врач сказал, что надо кормить одним. А я кормлю. Вилла ест корм, Доля ест с этим, с Чарли кашу, а Вилла не ест. Очень детка, все может попробовать. А так он лучше покормит. Едем с мамой в магазин. Тобі щось купить? Та що ж тата привезеш? Ні, тату приїде сам. Тобі щось купить? То мені таблетки тут далеко. Та дуже мені пенсі. Так таблетки 2 місяці ще тобі хватить, тобі 2 пачки купив таблеток. А? Таблеток вже 2 пачки купив. Ну а що ж, коли купив? Ну так на 2 місяці. Ну так ще на місяць. Сім. Ох, от. Зачем? Надо нові постійно брати. Ми будемо їхати в магазин, ми хочемо там кружки купити. А ці куди? Тобі щось купити? А тобі що гроші? Я тобі... Я твої візьму, заберу гроші. Твої заберу. А, ну що тобі купити? Форму. Ні. Оті красні, як вони називаються. Гранат? Да.
А що ж нема гранат? Штук три гранатки. Ще що купити? Ще три там. Ще що купити, кроме гранат? А що, що ти? Будеш тратити вже. Ну, ми ж все одно будемо в магазин заходити. У мене коліно так болить. То глаз, то коліно, що ще? Та чорт, на нас вся сплячка, блядь. Чи, блядь, всі руки, ноги крутять. Попробуй руки похватила. Ну, то тому, що холодно на дворі. А чого ти перчатки не одіваєш? Сміються. А перчатки чого ти не одіваєш? Я ж говорю, що сміються. Хто сміється? Та тато ж дурний. Чого сміється? Ну так на дворі ж холодно, одівай перчатки. Ну, що снігу нема вже натягли. Ну і що, а ти кажи мені холодно в руки. Якщо сміється, ти кажи мені холодно в руки. Угу. А ти чого ходиш до посинення, щоб руки холодні були? А що, не можеш руки в кармани запхати, коли по вулиці ходиш? Та я не можу. От походь отакого, руки в карман, а тоді виймаю. Ну так а де твої перчатки, походь, чого ти не одіваєш? Виймаю. Ти оділа вже цю кофту синю? Бачиш, мене зв'язати, чи не мені по холоду ходити. Ну так а чого ти ходиш по холоду? Ну, якщо не взяти, то чого ти ходиш? Ну, трошки хочеться ж по надвору походити. Ну, так, значить, треба одягати теплу шапку, перчатки, курточку. А то, що на тепло, це тепло. Ну, так натягуй її, хорошо. Ну, треба тільки скинути, бо вже в руки холодно. Надіть цю курточку, бо ну його нафіг. Все, тільки гранат, більше нічого? Ну, то дві шведочки. Ну, ти ж не заходиш, ти промтувати. Які шведочки, футболки? Футболочки. А що ж немає футболок? І гарненькі такого, люди приходять розкинути, радю чистеньку. Так ти ж їх заляпаєш, я тобі свою зару віддавав білу. Вишно заляпані, то вже так не буду. Вишно не розсірується таке, натягуєш, як у бізяна, то бля. Як у бізяна, точно. І руки ховаю, синок, кармани. Де мої ручечки тако? А люди знімають вже. Всі з банку гроші, Райка каже, син познімав мені всі то його гроші, каже, то він мені приніс, каже, або подушку зашиєш, або куди, каже. Отак вискочило щось таке, то і купив.